12 та в Криму 20-26 градусів. Вранці подекуди спостерігатиметься слабкі тумани. Вітер північно-східний та східний, помірний. На Київщині завтра опадів не очікуємо. Нічна температура... Під'їдеш до неї та ще й розглянеш її вроду. Саме тоді Софія Михайлівна вважала себе аматоркою і виконавицею тільки молдавських пісень народних, але, як потім зізнавалася в своїх інтерв'ю, вона чекала чогось 3 роки і, мабуть, чекала таки Володимира Івасюка, який з'явився в її житті, от цей такий перший композитор зі своєю червоною рутою. І тоді вона наважилася і в піснях Івасюка, як зізнавалася, знайшла себе, власне, знайшла свою інтонацію. Ось така історія. Ну, пропоную перейти до композиції на музику Миколи Мозгового, щоправда, це буде пісня вперше, далі в ефірі найвищої проби. Избирать прямым голосованием. Так вот, чтобы этого не произошло, мое мнение, нужно ввести такой механизм, как вотум доверия. Ежегодно, последнее воскресенье марта, после сдачи годовых отчетов всеми местными советами, последнее воскресенье марта проводить день вотума доверия. Для этого придется сохранить действие участковых комиссий, действие окружных комиссий и от количества пришедших людей на голосование, если мэр конкретного города получил 50% плюс 1 доллар, остается мэром дальше. Не получил, последнего сентября марта новые выборы. Цена вопроса приблизительно. Поэтому я остаюсь. Я считаю так, в обязательном порядке, что президент имеет право объявлять референдумы. Также нужно принять закон о местном референдуме, о государственном референдуме. И тогда у нас появляется механизм влияния на власть. Я считаю также, что нужно дать право президенту. Я
всім плесно заспівати пісню. Враженням глядачі. Прем'єра фільму Сергія Лозниці «Майдан» відбувалася у рамках показу офіційної програми. Сергій кінематографічного світу отримав у Москві, а нині живе у Німеччині. Під час прес-конференції в українському павільйоні у Каннах розповів, що не міг залишитися осторонь тих жахливих подій. Говорить Сергій Лозниця. Звісно, я був поражений тим, що я побачив. Звичайно, я був вражений тим, що побачив на Майдані. Я сам киянин, виріс у Києві, прожив там 27 років. Але мене здивувало те, наскільки змінилися люди. І коли я попав на Майдан, то зрозумів одне – цій владі кінець. І це було чітко зрозуміло. Адже президент втратив те, без чого не може керувати жоден лідер.